Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що наші оперативні новини в телеграм-каналі, на Фейсбуці, в Інстаграм і інколи навіть у Тіктоці. Отже, черговий тиждень боротьби України за свою незалежність, декілька урядових рішень, які готувалися секретарем Кабінету міністрів, а також центральними органами виконавчої влади, були розглянуті на планових засіданнях. Почну з важливого прецедентного рішення – це позбавлення зрадника України Олега Царьога найвищої нашої нагороди, це почесної гради Кабінету міністрів України, а також аналіз на підставі цього рішення всіх подальших колаборантів, рішення суду, яких ще набуло законної сили, відповідно, є підставою для позбавлення їх будь-яких відзнак уряду України, а також, в тому числі, і підсанкційних осіб. Окремо хочу зазначити, що відбулося декілька засідань різноманітних комітетів Верховної Ради, де як розглядалися урядові законопроекти, так і заслуховувалися центральні органи виконавчої влади, діяльність яких координується Кабінетом міністрів України. Ну і, звичайно, це наша робота по підготовці до, верніше, робота з аналізом роботи Сігма. Ми готуємось до висновків, наші служби надають відповідні результати, чекаємо, що він буде позитивним. Слава Україні!